Олег Ляшко, Радикальна партія. Я хочу повідомити приємну, важливу новину для жителів Маріуполя. Учора за ініціативою команди Радикальної партії на уряді було прийнято рішення про затвердження проєкту реконструкції залізничного переходу Камиш-Заря-Волноваха. Це надзвичайно важливе рішення, яке дасть можливість встановити сполучення залізничне з Маріуполем. Оскільки внаслідок окупації частини Донбасу, Маріуполь фактично виявився без повноцінного залізничного сполучення із Україною, із великою землею, образно кажучи, і в першу чергу від цього страждає сама Україна. Тому що, наприклад, пропускна здатність вантажних перевезень через залізничні переходи Камиш-Заря-Волноваха 20 пар на добу, і внаслідок цього підприємства металургійні, інші підприємства Маріуполя не мали можливості отримувати сировину, вивозити виготовлену продукцію, отже виконувати зовнішньоекономічні контракти і приводити валюту в Україну. Рішення уряду, яке добилась команда Радикальної партії, про реконструкцію залізничного переходу, вартість якого під 1 мільярд гривень, дасть можливість удвічі збільшити пропускну здатність вантажні перевезення з Маріуполем. Отже, ми матимемо можливість забезпечити стабільну роботу підприємств у Маріуполі, робочі місця для жителів Маріуполя, збільшення експортної виручки, надходження валюти в Україну і більше буде сплачено податків до місцевого, до державного бюджетів. Оце приклад, як треба захищати національні інтереси України. Робочі місця для українців, зокрема жителів Маріуполя і Донбасу, можливість зміцнення економіки і стабільна робота підприємств. З наступаючим новим роком, дорогі маріупольці, стабільної роботи, зарплати, миру і віри в Україну.